Святий наш Ян узяв собою тільки любов Христа, а інше є усе роздав, повідав марний тяжар. Пішов за Господом своїм, бо милосердне зрозумів, а серцем новим ми святи. Наповнив Бог життя його. Наповнив Бог життя його. Божим став, бо Дух Святий його перемінив. І в очі Бог йому відкрив на вартості, що не прамінив. І не боявся болі я, ані води, ані огню. Ведаю, що кожен чоловік без конца варти для Христа. Служить ближнім так, як я. Каб служить ближнім так, як я. Каб служить ближнім так, як я.